Це відео спеціально записується для конкурсу «Україна – це світло». Мене звати Софія Лихолай, мені 14 років. З дитинства люблю займатися музикою, з 6 років. Займаюся вокалом та фортепіано. Також навчаюсь в НВК номер 15, учениця 9 класу. Беру багато участі в різноманітних конкурсах в Україні та за кордоном. Проживаю в селі Велика Ябунівка з татою, мамою, сестрою та її чоловіком та племінником Єгором. На конкурсі буду виконувати пісню «Одна калина» Софії Ротару. Щоб додому.